Карантин та 20-градусний мороз – не завада. Цьогоріч у Дніпрі через пандемію скасували водохресні купання, а моржів попросили залишитися вдома. Однак деякі дніпряни вирішили не зраджувати традиціям. На Монастирському острові люди самотужки пробили ополонку для купання. Олег каже, для нього пірнути в крижану воду – особливе задоволення. Емоції замечательні. У мене сьогодні ювілей, це 10-й рік, як я це роблю. Кожен рік, незважаючи на погоду, на окружаючі якісь обстоятельства, просто беру і діло. Получаю від цього колосальне удовольствие. Дуже важливо підготуватися, сходити в церкву. Морально. Найголовніше – тут моральний настрой. Морально налаштувався і Роман. Хлопець зізнається, цього року пірнає вперше. Взагалі не готувався. Ну, тільки що, поки в машині їхав, морально готувався. Ну, не чекав, якщо чесно, що настільки буде. Ну, добре. Ну, прямо зараз вже не холодно. Все класно, добре. Ще одне місце для купань в крижаній воді – на набережні біля собору Святого Іоанна Хрестителя. Тут із самого ранку усі бажаючі занурювались в ополонку та освячували воду. Задля безпеки понад 300 рятувальників Дніпра у посиленому режимі контролювали ситуацію в місцях можливого скупчення людей. Кажуть, не обійшлося без інцидентів. Сьогодні вже був випадок, жінці не стало плохо. От, ну, ми занесли в церковь, там, ну, їздили, зробили реанімацію, визвали скору допомогу і забрали її. Аби святкове купання не призвело до погіршення здоров'я, медики радять загартовуватись та не лізти в крижану воду тим, хто має хронічні захворювання. Їм вторять і священнослужителі. Кажуть, купання в ополонці – це не церковний обряд, а народна традиція. Крещенська вода, вона має цілительні свойства. І чоловік, прибігає к этой святой воді, он получает своего рода такую необыкновенную силу, которая дает нам возможность исправиться, дает нам возможность оздоровиться. А тому, каже отець Анатолій, замість занурення краще прийти до храму, очиститися духовно, освятити воду та випити її. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».